Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали до Васі в Кропивищі. Зараз чекаємо, приїде Обама парувати кобилу, але ти спочатку ту чорну паруєш, ні? Так, так. Ворону, цю ні, цю пізніше, бо тут ще менше. Під це лошичка. Зараз ми покажемо. А ця лошиця то по Обамові, дочка Обами. Це що перед нами. Рік коли її минула? 8 квітня. 8 квітня її минув рік, ця лошиця. Фейзерку. І ручна, не йди. Ну, встань. Іде за руками. Дуже файно, але йде за руками, не можу це. А я її не пестив, що вона в мене пищана. Назад, назад, назад. Назад, назад. Рудниця як. Чекай, це вона по цій кобилі, ні? Так, так, так. А оце її мама. Вона вже більше від мами, чи ні? Так, це нова Олександрійка, ні, кобила? Так. Це її мама. Так, вона вже пише від її мами. Це лошечка по Обамову. І тут є маленька лошечка. 6 днів, так, що там ховали її? 22. Так. І маленька, що народилася, 6 днів. Це по Гармесову вже. Лошечка, їй лощик зараз ми покажемо. Ця дала нова Олександрійка, дала кобилку, а та чорна дала коника. То що так того року так само було, так? Тож коник і кобилка. Вася каже, що думав, що то кобилка до обіду. До обіду побула кобилка. Той жеребчик побув. Ні в року, найздорова буде. Це Обамовий плюс, що така лошиця мосна широка. Фес мосна лошиця. Він зараз приїде. То він що, лишить, чи ти він приїде, спарує, потім приїде сіцу? Ліпше би собі забирав. Потім приїде сіцу, спарує, через пару днів, ні? Я собі або приїду, або я відвезу. Або туди відвезеш? Так. Да. Та ми перепарували там теж. Я він казав, що ви привезли з кимось? З мами привезли, те, що в мене робить. Якусь кобилу привезли, так? Кажу, Обама буде мати це. Бо всі знають, лошета файні він дає. Вася не хоче пускати, каже, що то 6 днів лошатове, то ще заскоро, ні? Так, я той раз пустив. 9-10, ні? 9-10, ні, у неї теж передок фест. Вона може чуть-чуть так менше, але перед теж, ну, лощика ще дуже. Вона менша така трошки. Лошиця сильна. Ти що, тепер ти нічого не продаєш, тебе все? Ні. Ці дві кобилі собі тримаєш на лошата? Піця. Це ці кобили, що я вже не киваю ту тему, бо то вже роки прийшли. Не хочу, я вже не хватить мені цих нервів. Це ці кобили, що не мали лошет. Але вже, слава Богу, є. І по Обамові мали вже, і це. Тепер по Гермесові, ні? Ні, лошиться фестмост. Не знаю, то вона. Гарантія, що вона вже кобилу пере. Я не знаю. На другий рік вже може буде її крити. То що заскоро. Заскоро? У три хоч? У три це? Я думаю, що 2,5 року. 2,5, так. Саме скорше. Ця була. Та, то їй лише буде 2 навесні. Так, я учу, бо я привіз молодого свагера, то у півтора року навіть билася. Ну, у 2,5 скоро, року. Ні? Ну, вже 2,5 мало лише. Скоро. Так, вже скоро. І вона, знаєш, вона була трошки, може, більше. Палєси, то у рік ще мось рік минає, лошиці вже палєс, ні? Тут зараз було хто хоче навіть віри, не віри. Не знаю, чи вони так палєси. Вони навіть потім вже так після двох так не палєси, як у рік три, у рік, ну, до півтора. Вона оця у рік і два місяці бігала вже по пилипах, там у гірці було там. Вже палилася, ні? Коні у Васі дуже файні, дуже це. Даєш їм ще цей дзерк чи не даєш? Їм красота. Ти тримаєш свині? Тримаєш. Тож свиням не виливаєш дзерк? Свині не даю. Не даєш дзерк? А що? А, корова. Свиням теж добрий дзерк, ні? Цей, що у нас, то ні, бо він свиня. А. А що свині? Та цього року свині пиздец, тому свині посолка. Що, упала ціна у вас?
Я хотів завести свиней, якраз думав, то ці невеликі. Та ні, таке це не робиш. Моє може. Моє свині, це піздець. А була добра ціна, ні? Ціна була синя. Ну, але ти тримав іще, чи ні? Будеш її пробувати припрягати десь? Так, ну, до кобили? Так. Я б що саму буду вчити. Добре, що чемні такі спокійні коні. А? Коли такого, так як ти тримаєш не для роботи, а, ну, може десь робиш, мало, не робиш, ні? Та таке десь поїду. Але такого, так як коло хати, що це хто-небудь може? Ну, але такого немає, тепер віз. Чи діти підійти можуть? Якийсь під навіс робив, там дуби віз, то... То котрі, двох упрягав? Так, двох. Я там їду на берег. Їдуть добре, ні? Їдуть добре. Пасуть у пастухах, так? Так. У електропастухах. Пастуха. А чо? Або туди на курманевки. Я відтюка собі це. Так само. І вони боються, вони біли, то ліпше ще від хто? Так, бо вони вже знають, що там має бити. Ті, все. Біло не вийде, дрота не вийде, розумієш? Якщо цей капрон, і це йде такий, не дріт, а ця херня, то добре. Дріт ще одно плану був. Намотуєшся, десь як цей на ну, молоді лощета, не дай Бог, ще старша кобила може не так то, не погане, а молоде лоще може всякі бути. Ну. Головне, би не дай Бог, закигнулося тільки. На пенсійку закигнулося і все. Так як цей буде, як то клалося, як сільце. Ну це буде фес лошечка по цій, коби здорова. Та по не погермес. Погермес сильно лошити. Але виж. Від обами туди, як ця була вродилася, яка ця була як культурист, така була в вікручену грали, а ця тонка. Має. Бо він жеребець великий, вона зараз виробиться, бо швидко ти подивишся на неї 2-3 місяці, але вже, як ти заговориш. Не би дочекали. Я думав, що треба по собі лишати, але вже виходить, що вона вже по собі, більше вже по одіру дає. Бо той одір широкий. Так. Зараз, бо ще цей відгутати видів, ти віз кобил. Файно, він ще краще поправся, я був 12 днів був. Підходит, я не знаю, як вони там його годували. Так, я теж не розумію. Я думав, що він щось добре не все, не їсть. Каже, цей Василь, то, каже, так їсть. То вже не один пожілий, що не взяв того. За таку ціну. То такого ліпше возити. Я вже казав теж. Я вже багатьом. Такого береш жеребця і заробляєш більше, ніж тими дорогими жеребцями. Я казав, що треба було його взяти тут вже багатьом. Плюс жеребець провірений. Всі знають, що лощета дає. Лощет повно. І файні лощета. Так, лощета всі файні. Ми зараз лощика ще покажемо. Вже будемо парувати ту кобилу, ти покажемо. Добрий дощ був чи так? То у нас так само. То дощів не було, не знаю скільки. Та, блядь, так сухо. А? Сухо капіста, то ж, як люцерку косів, вона вже на цьому. Друга люцерка суха чуть не на цьому. На соку не, ну, немає оця. Я цього року вже катав, вийду вже в балуні. Та? Ти маєш той, що Вася має такий прес, що в кругліці, так? Так, кругліці, обмочить, пленку вмочить. Я видів білу. Так. То на продаж чи все собі поки? Ні, все собі, то мені йде. Тебе багато худоби? Так, мені треба. Скільки маєш худоби, Вася, корова? Та поза 60 або 70. Ні в року. 60 корів має, 80. А це Вася молодець. Ще колись починав цим займатися, не знаю скільки років назад ще. Ми з Аблутою на базарі як здибалися. То десь і початок лише був такий. Ну. Вже задумка була, може 7-9 корів було, так? Так, то зразу було менше. Потім. Ніхто не знав, що то так, так буде. Така сімейна ферма у них. Усьо роблі. Хлопці, що ви робите? Сир? Сир, так, все по сирам. Суто по сирах? Так, все по сирах, сироварні. Ну. Сильні. Так що то якби молоко тако здавати не вигідно, ні, Вась? Ні. Ну просто нема ціни, ні? Та нема, така, що вже обережеш, по 12 гривень беруть. Молоко вже, так? Ну. А було по 9 чи по скільки? Та на машину по 8. По 8, так? Та? Я думав, що по 9 було. Вода дорожче було. Думав, що на машину було десь по 9. Ти кажеш, що було 7, то це взагалі капець, що ти. А по 12 вже, якби по 20, так як той казав, по 20 молоко вже можеш давати, не переробляти, ні? Там можна, так. Та вже і по 15, по 16. Можна не переробляти, так? Вже можна плюс-мінус вже. Бо то легше, ну, це труд великий, це все ви мусите переробити, так, ні? Так, то є купа роботи. Та
то і, ну. То все молоко треба переробити. Маєте холодильники, ні? Ми переробляємо свіже, рано вечір. Я зрозумів, зразу лише. Так, зразу доїли і зразу. Дехто дужче любить такі коні гудзувати, знаєш, грубі. Дехто любить високі. Все таке, кожен має свій смак, ні? Лошиці, ні? Я хотів би це. Вже віддавна думаю, наберу тебе десь приїду, а Василька, ну, це каже, що... Я їй що? Що має Обаму. Каже, давай будемо їхати, ну, буду їхати порвати, ти поїм разом. Ну, це. Я її тато на день народження подав. Може, якби не тато, то я би був вже і продовжив. Воно вже тато, так? Тато. Вона твоя, але тато. Так, вона моя, але тато. Я колись мав такого голосчика від вас. Грубого теж. Ага, він... Де він є? То... Він у маняк. Ти потім вернувся до вас? Я назад забрав, потім Михайло був пісний у маняк. То теж грубий був такий. То теж кобела була якась така широка на Олександрійка. Та я з Тернополя приїхав. Тут був перший лоч. Так, я... ну. Так, ми чекаємо Обаму і зараз і включимося. Я думав, що я запізнився трохи. А я, ну, що довго їхав? Бо я казав, я теж пізніше виїхав, я дзвонив, він казав, що йде грузець. Я казав, то я якась виїхав, що не спішити, але я думав, що він махав. Та то нічого, ти, головне, щоб ти вже впорався. Чи ти маєш кусок? Так.